У центрі раннього розвитку Мурик, що у місті Броди, виготовляли стрітинську свічку. Побувала там наша знімальна група. Цьогоріч вперше з переходом на новоюліанський календар свято зустрічі Ісуса з народом відзначатимуть 2 лютого. Саме слово «стрітиня» перекладається як «зустріч» та «радість». Незадовго до цього свята зібралися діти від 3 років та старші, щоб спільно із організаторами виготовити власними руками комплект свічок. До речі, майстер-клас організували напередодні «Стрітиня Господнього». Дійство розпочалося із перегляду презентаційного ролику, з якого малеча та дорослі дізналися про життя святого праведного старця Симеона Богоприємця, іудейського праведника, який був прикладом правдивого християнина. До речі, праведний Симеон Богоприємець і Анна Пророчиця є святими, адже їхні образи тісно пов'язані із стрітенням Господнім. У час, коли Діва Марія та Йосиф Обручник принесли немовля Ісуса Христа у Єрусалимський храм, Симеон та Анна були першими, які розпізнали у дитині Месію, Спасителя світу. Праведність – це чеснота людини, яка прагне не грішити ні думкою, ні словом, ні вчинками. Зацікавила діток змістовна розповідь про значення стрітинської свічки, звичаї та традиції її запалювання. Пізніше дітлахи ознайомилися із правилами, яких слід дотримуватися під час виготовлення стрітинської свічки, адже вона є дороговказом душі. Світло свічки є символом Христа, стрітинську свічку шанують, адже вона наповнена великою духовною силою і Божою благодаттю. І в кожній хаті дуже-дуже гарно мати, то є такий оберіг мати в кожній хаті свічечка. Ви чули, як говорили Санайтані, що це є дуже від громовиці, що це є від всякої тривоги. Їх запалюєте в хаті, чуть-чуть посвітили. І навіть є ще таке, що, от, наприклад, береш свічечку в хаті, ідеш в якийсь кут, і є таке, що ну, я не знаю, чи це притчі, чи це просто, чи то воно правда. От ідеш по хаті, світиш, і якщо десь щось не так, воно в якомусь частинці хати дуже тріщить сильно. От колись таким полум'ям тріщить сильно, а десь все нормально, воно не тріщить. Під час виготовлення свічок виникали труднощі, але спеціалісти допомагали кожній дитині. Організаторка розповіла, та водночас виготовляла свічку, а це, у свою чергу, вплинуло на якість, послідовність, акуратність її створення. Кожна дитина уважно слухала, а опісля вже почала власноруч створювати таку красу. Отож, під час дійства було виготовлено декілька свічок, одна з яких слугувала зразком. Протягом дійства панувала атмосфера добра, світла, любові, а усі дітки отримали початкові навички по виготовленню свічки власними руками. Розвинули логіку, уважність та пам'ять. Пам'ятаємо, що ми трішки маємо залишити гніту, він має виступати, бо нам його потрібно буде запалити. Пам'ятайте, що нам трішки треба залишити. Бачите, отак приклали і легенько так пальчиком притиснули, щоб він приліпився. Зафіксували і зараз помаленьку ми будемо це скручувати. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди Онлайн.